Ти ж не вниз. Сам.
timpului. Bene! Molti. Ma stai restando qua per due tempi, con due tempi. Così. Ciao, papà. Massimo come l'hai visto? Aspetta. Ma basta, papà. Massimo, sì,
Будь ласка. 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 Будь ласка.
Так, Максим, стало до мене лицем. Стало до мене лицем. Максим, чи будете погано працюєш? Так, а зараз робіть мені. Має руки, усі руки. Хто знає? Добре, Максим, місце. Має, усі руки, будь ласка. Має, вперед це. І усі руки, спиною вперед. І так до кінця залишили. Усі руки. Має уширо, Максим. Має уширо. Давай, дивись це сам. Ну, давай. Максим, голова має бути з боку. Має уширо. Ні, ні, спиною вперед, тож не ставлю. Молодий, ще раз, має. Ще раз,
Thank you.
Хвача ми вже грали. Так, готові! Так, як ви себе почуваєте? Я думаю, що я
Коли ти можеш? Коли ти, так. Ми з вами прошу до одного побачення. Сайнер, добре. Марко на себе не похоже. Щочки великі.